Можете сделать перекрест на конкретном месте, где давящий элемент. Всем понятно? Перекрест бинта, в этом месте будет создаваться дополнительное давление. Так, відвідувачам тренінгу пояснюють, як зупинити кровотечу звичайною пов'язкою. Допоможе це зробити і ось такий джгут Есмарха. Він коштує в аптеці близько 30 гривень. Джгут використовують для тимчасової зупинки кровотечі. Тренери показують, як ним користуватися, коли не можна побачити місце крововиливу на руці. Першим туром я зафіксував ось цю частину, вона мені вже поки не потрібна. Її можна відпустити. І далі натягуєте. Что я делаю? Расширяю немножко площадь давления. Все видно? И завязали. Після теорії учасники переходять до практики. Тепер самі вчаться правильно зупиняти кровотечу. Відвідувачі тренінгу розподілилися на пари. Свої вміння показує і запоріжець Юрій Іванко. Для нього таке заняття не перше. Чоловік каже, поки що нікого не рятував, але впевнений, у стресовій ситуації вже не розгубиться. Це найперше, що треба зробити людині, прийти на тренінг, бо тут є практичні заняття і, наприклад, в Ютубі подивитися – це одне, а коли тобі людина з досвідом розкаже або покаже навіть, як це робиться, вкаже на твої помилки, то це набагато краще. Зупинити кров можна і за допомогою цього турнікету. Його використовують в екстремальних умовах, адже цей джгут можна накласти однією рукою. Для цього тут є липучка і так званий воріток. Він допомагає затягнути ремінь. Вперше турнікетом користується і жителька міста Яна Галас. Каже, планує і далі відвідувати такі заняття, адже практика постійно потрібна. Я как-то проходила давно еще курсы доврачебной помощи от Красного Креста, но со временем все эти навыки стираются, их важно повторять именно руками. Было бы неплохо, если бы любой граждан проходил такие курсы, потому что ты никогда не знаешь, когда окажешься в стрессовой ситуации, и твоя жизнь будет зависеть от людей, которые рядом, и это, в общем-то, довольно страшно осознавать, что ты можешь быть в какой-то стрессовой ситуации, и люди рядом тебе не зможуть правильно допомогти. Врятувати життя може і звичайна аптечка. Її при собі повинен мати кожен. Інструктори радять не заповнювати медичну косметичку речами, якими не вміє користуватися її власник. Якщо там лежить якийсь супертурнікет, але ви не знаєте, що з ним робити, він безполезен. Тому там повинні бути речі, які ви розумієте, для чого, як їх накладати. Как минимум, это, ну, самое первое, это перчатки, это ваша безопасность, клапан для сердечно-легочной реанимации, там, бинты, ну, очень много нюансов. В чрезвычайной ситуации может оказаться любой человек. Это может быть ДТП, взрыв, даже обморок, приступ эпилепсии, что угодно. К сожалению, на данный момент у нас очень неразвита культура оказания первой помощи, а это очень важный момент. Такі безкоштовні тренінги проводять щомісяця. Їхні викладачі завжди чекають на нових відвідувачів, адже, можливо, вже сьогодні вам потрібно буде врятувати чиєсь життя. Наталія Гордебакіна, Павло Олійник, телеканал Z.